Ну і Міністерство охорони здоров'я пропонує відмовитись від споживання лісових грибів, натомість можемо користуватися не гіршою, проте безпечною альтернативою промисловими грибами і в яких умовах. Їх вирощують, як обирати в магазині, розкажуть наші журналісти. Щороку в Україні розпочинається грибний сезон. Отруєння теж неминучі. Сумна статистика поповнюється. А от для тих, хто не любить ризикувати, промислові гриби – найвдаліший вибір. Такі точно не вберуть токсичних речовин. Ба більше, навіть не потраплять на магазини прилавок, допоки не пройдуть усіх перевірок. У тому числі і на радіонукліди, переконує підприємець Дмитро. Тож тут їх люблять і поважають. Це буковий гриб або буковий опеньок промислового виробництва. Не плутати із лісовим опеньком. Це майже готовий до зрізу опеньок. Сьогодні він буде зрізаний ввечері і завтра він вже потрапить до супермаркету. А вже у супермаркеті, каже Дмитро, теж не варто забувати про елементарні правила вибору. Найперше – зовнішній вигляд грибів, які хочете придбати. Щоб не було якогось слизу. Якщо це не упакована продукція, її можна понюхати, щоб вона пахла нормально грибами. Тобто зовнішній вигляд вам скаже відразу, чи то нормальні гриби, чи ні. Зберігатися гриби теж повинні правильно. Тут підійде сухе та добре вентильоване місце. Якщо ж віддаєте перевагу грибам під плівкою, зверніть увагу на відсутність вологи, оскільки вона буде свідчити про неправильні умови зберігання. Протягом 10 діб, якщо дотримуються температурні вимоги. Це 0 плюс 10 градусів Цельсія. Раптом замість грибного аромату відчули запах лору? Від таких грибів краще відмовитися, оскільки вони швидше всього оброблялися для тривалої реалізації або їх реанімували після втрати кольору. Найчастіше до таких маніпуляцій вдаються спечерицями. Тож, якими б смачними вони не були у сирому вигляді, дієтолог радить все ж не ризикувати. В будь-якому випадку термічна обробка максимально швидше дасть нам ось цю зону безпеки в більшості випадків. Про те, що гриби важкі на шлунок, чув, мабуть, кожен. Порція у 150 грамів не нашкодить для дорослої людини, а от для малечі їх взагалі ліпше не готувати. Для дитячого організму це є продукт більш важким. Найкраще радить дієтолог споживати гриби у першій половині дня, оскільки так вони і швидко перетравляться, і швидше віддадуть корисні елементи.